Подолав 3370 кілометрів у воді. Новий рекордсмен книги Гіннеса самотужки оплив довкола британських островів. Англієць Рос Еджлі стартував 1 червня. У дорозі його супроводжував човен, на борту якого відчайдух відпочивав і ночував. За 157 днів плавання він жодного разу не зійшов на берег. І ось нарешті фінішував у тій самій точці, звідки вирушив на рекордну дистанцію. У Великої Британії багата спадщина дивовижних авантюристів і дослідників. Я перейнявся духом капітана Веба. Він перший переплив Ла-Манш у 1875-му, хоча всі казали, що це неможливо, бо вода захолодна і припливи занадто сильні.